матчі не має відбудеться. Так, шановний суд, адвокат Рибін, захисник Володимира Рубана. Є відводи складу суду, в даному випадку від нові вже по суті колегії, і судді Скубі, і судді Щасній відводи, і відповідно з врахуванням того факту, що колегія суду в складі суддів Просалова, Щасна, Домарів була сформована також з відповідними порушеннями, тож вважаю, що колегія в даному випадку залишається незаконною, обраною з порушеннями положень статті 35 Кримінально-процесуального кодексу України, тож підлягає відводу. Заяву про відвід мотивую наступним. У Дарницькому районному суді міста Києва перебуває на розгляді кримінальне провадження за обвинуваченням Рубана Володимира Володимировича та Савченко Надії Вікторовні у вчиненні відповідно кримінальних правопорушень, передбачених частинами статтями, зазначених в обвинувальному акті. Як вбачається із звіту про автоматизований розподіл справи відбувся 9 квітня 2019 року о 13:08:06, відповідно до якого визначено колегію суддів, а саме головуючу суддю Просалову, суддів Щасну та Домарєва. Разом із тим, колегію суддів Дарницького районного суду міста Києва для розгляду справи сформовано із порушенням вимог процесуального законодавства, що є підставою для відводу на підставі частини пункту 5 частини 1 статті 75 Кримінально-процесуального кодексу України у випадку порушення, встановленого частиною 3 статті 35 Кримінально-процесуального кодексу України порядку, визначеного слідчого судді або суду, судді для розгляду справи. Не буду загострювати увагу шановного суду, що насправді, як вже усталена практика, на жаль, замість протоколу про автоматизований розподіл, ми бачимо всі звіт, що не відповідає відповідному положенню про протоколи первісного або повторного автоматизованого розподілу. Однак, зазначу наступне. Суддю доповідача, головуючу суддю в колегії, Просалову Ольгу Михайлівну, обрано не із числа усіх суддів Дарницького районного суду міста Києва. Як бачається із інформації, що міститься на офіційній сторінці Дарницького районного суду міста Києва, кількість суддів в Дарницькому районному суді дорівнює 23 особам. У той же час у звіті зазначено, що у авторозподілі приймали участь 22 суддів. Не приймала участь в авторозподілі справ суддя Кальонкіна ЮС, хоча вона значиться як суддя Дарницького районного суду на відповідному вищевказаному сайті. Крім того, будь-які документи у відкритому доступі щодо закінчення повноважень судді Кальонкіної саме як судді Дарницького районного суду немає. А ще 27.03.2019 року суддя Кальонкіна приймає відповідне рішення Дарницького районного суду по відповідній справі. Окрім цього, будь-яких рішень цієї судді після цього терміну в якості судді будь-якого іншого суду також немає. Таким чином авторозподіл справи відбувся не серед усіх суддів Дарницького районного суду міста Києва. По-друге, авторозподіл справи для вибору суддів-учасників колегії фактично не відбувся. Як бачається з того самого звіту, після того, як обрана головуючу суддю Просалову Ольгу Михайлівну, система вибирала та зазначила відповідні колегії, до складу яких входить суддя Просалова Ольга Михайлівна, з метою вибору із складу таких колегій суддів-учасників, так званої трійки, для розгляду відповідного нашого провадження. Суддя Просалова Ольга Михайлівна входить до складу 5 колегій, з колегії 1 по 3, 5 та 6. Як бачається із звіту, до складу колегії номер 1 входить 6 суддів. Їх прізвища наведено відповідно у переліку. Щасна, Коляденко, Просалова, Домаря. Я зачитую 4 прізвища, оскільки по факту їх 4, а не 6, хоча система визначає їх 6. Таким чином, кількість суддів складає 4, а не 6 осіб.
І тому виникає запитання, кого із суддів, а головне, чому і з яких причин не зазначено у відповідній частині звіту. Аналогічні відомості зазначені й по колегіях номер 2, номер 6. Кількість суддів 6, а по факту їх 4. Відмінність складає лише визначення головуючого колегії. У колегії номер 5 головуючою є Колоденко, у колегії номер 6 – Щасна. У той же час цікавим є склад колегії номер 3 та 5. Так, головуючою колегії номер 3 є суддя Леонтюк, яка відповідно до рішення Вищої ради правосуддя 18.12.18 року звільнена із посади судді Дарницького районного суду міста Києва. Головуючою колегією номер 5 є суддя Степанова, яка відповідно до рішення ВРП від 14.03.19 переведена до Святошинського районного суду міста Києва і з 29.03.19 року строком на один рік. Крім того, в обох колегіях зазначена кількість суддів 6, а по факту із тими, які наразі не є суддями Дарницького районного суду міста Києва, 5 осіб, а без їх рахування 4. До того ж, у звіті зазначено, що спеціалізація справи та склад колегії визначено відповідно до рішення зборів суддів номер 1 від 9.01.18 року. Разом із тим, аналізуючи ті факти, що суддя Леонтюк не є суддею Дарницького районного суду, а суддя Степанова відрядження до іншого районного суду міста Києва, штат Дарницького районного суду міста Києва змінився з моменту прийняття відповідного рішення зборів суддів від 9.01.18 року. Тому таке рішення є неактуальним на дату проведення авторозподілу. Далі, шановний суд. Хоча у звіті зазначено, що суддя Колоденко не може приймати участь у розподілі з підстав заборони прийняття. Просто виключіть телефон, не потрібно вимикати, виключити. Я прошу, що вона не може виключати. Ну, зараз попрошу. Допомогти можуть? Дякую, шановний суд. Хоча у звіті зазначено, що суддя Колоденко не може приймати участь у розподілі на дату розподілу відповідного провадження з підстав заборони призначення перед відпусткою 14 і більше діб, та вона не приймала участь у авторозподілі по іншим справам, які надходили до Дарницького районного суду міста Києва та реєструвались 9.04.19 року, у той самий день, що і справа за обвинуваченням моїх підзахисних Рубана та Савченка. Колоденко приймала участь у авторозподілі та була визначена головуючою по відповідній справі номер 753-1555-19, що вбачається з інформації відповідної на сторінці «Судова влада України». У нас вона в розподілі не приймає участь, по іншим провадженням вона приймає участь. У той же час, якщо суддя Колоденко має вийти у відпустку на більш ніж 14 діб, то справа відповідна, за якою вона приймала участь, мала бути розподілена на іншого суддю, а не на неї. Таким чином, шановний суд, вбачається упередженість осіб, відповідальних за проведення авторозподілу справи, що дає підстави також сумніватися у наявності достатніх підстав для невключення судді Колоденко у перелік суддів, які приймали участь у авторозподілі справи за обвинуваченням Савченка та Рубана. Більше того, шановний суд, я хочу зазначити, що у відповідності до положень статті 35 Кримінального процесуального кодексу України, і про це вже будемо казали під час розгляду даного кримінального провадження в Чернігівському районному суді Чернігівської області, до положень статті 35 КПК України, автоматизована система визначає суддів за принципом вірогідності, що означає, що пан Домарєв і пані Щасна, які залишилися для визначення бокових суддів лише вдвох, мали б обиратися не двоє з двох, а хоча б з трьох суддів, яких наразі і не було. Таким чином, система вибирала суддів, по суті, не вибирала їх, а призначала. Порушено принцип вибору судді, порушено принцип правосуддя.
Я вважаю, що це є абсолютною підставою для відводу, оскільки пан Домарєв та пані Щасна і були саме тими двома суддями, яких система не обирала з інших суддів, бо всі інші по будь-яким іншим підставам не приймали участь у авторозподілі, а призначила. Це раз. Щодо пана Скуби, шановний суд, вчора мені зателефонував, я так розумію, помічник головуючий повідомив, що сьогодні о 15-й годині відбудеться підготовче судове засідання. А це означає, що дата та час підготовчого судового засідання були визначені вже призначеними суддями. У відповідності до положень статті 319 Кримінального процесуального кодексу України, якщо кримінальне провадження є відповідно складним, потребує значного часу, може бути визначено запасного суддю, який визначається судом, що має розглядати кримінальне провадження, одночасно з призначенням підготовчого судового засідання. Разве не так? Так. Так ось. Де одночасність призначення судді Скуби, коли його авторозподіл ми бачимо сьогодні о 10:55? Вчора призначено підготовче судове засідання. Мабуть, сьогодні пан Домарєв переспав з мислю о тому, що прийдеться розглядати це кримінальне провадження, і повідомив суду про те, що він буде заявляти собі самовідвід або подав відповідну заяву, і виникла нагальна необхідність визначитись з тим, хто буде ще приймати участь у цьому кримінальному провадженні. Техніку ми бачимо наразі. Пан Домарєв вибув, пан Скуба зайняв його місце. Але він був визначений не вчора, коли визначалося підготовче судове засідання, а сьогодні. І саме головне, у відповідності до звіту про автоматизований розподіл і визначення судді Скуби, він не обирався, він призначався один з одного. Система чітко вказує, немає нікого, є пан Скуба. І визначила пану Скубу. Це авторозподіл? Це принцип вірогідності? Ні. Це призначення. В Україні, відповідності до закону, судді обираються автоматизованою системою, а не призначаються. Мені лишається лише повідомити шановному суду, що незаконний склад суду – це саме і є порушення принципу вірогідності, визначеного в статті 35 Кримінального процесуального кодексу України. А незаконний склад суду, шановний суд, ви не приймали участь у авторозподілі, ви про це могли і не знати, а наразі ви вже про це знаєте. Всі рішення по даному кримінальному провадженню автоматично будуть незаконними. І свідомо незаконними, якщо ви цей відвід не задовольните. Щонайменше це підстава для скасування будь-якого вироку по кримінальному провадженню. А що найбільше, це ваше свідоме ставлення до провадження, в якому вас було визначено з порушенням норм, встановлених кримінальним процесуальним законом. Я надаю вам заяву про відвід з відповідними додатками. Це рішення ВРП про звільнення відповідних суддів. Це список суддів, які зазначені на офіційній сторінці. І рішення судді, яка не приймала участі чомусь у авторозподілі, однак приймала участь у відправленні правосуддя. Ну і відповідно я заявляю цей відвід колегії суду. Вважаю, що колегія є незаконною і має бути відведена. Прошу його задовольнити. Дякую. Спасибо. Частично там отвели. А кого? Завтра узнаем.